Вічна тополя. Легенда. Василь Сухомлинський. Стоїть край дороги стара-престара тополя. Узимку тривожно шумлять її голі віти, а весною покривається вона зеленим листям. Скільки й пам'ятаю, стоїть вона як сторож. Якось питаю маму, скільки літ тополі? Хто її посадив? Не знаю, відповідає мама. Скільки й пам'ятаю, стоїть тополя край дороги, завжди однакова. Питаю старого, престарого дідуся, скажіть, будь ласка, скільки літ тополі? Хто її посадив? Не пам'ятаю, відповідає дідусь. Завжди стоїть край дороги. Скільки й знаю, росте собі, росте. Люди приходять і відходять, а тополя завжди росте. Може, це й не тополя, а легенда? Може, дерево це вічне? Може, вона народилася тоді, коли й наша Україна? Коли так, то вона вічна, бо Україна наша вічна.